тепер ще й йота. Учені розповіли про новий штам ковіду, а український уряд продовжив карантин. Наскільки загрозлива ситуація? Сумнівне полегшення. Тарифи на електрику зменшаться, проте не для всіх. Кого обділили і чому експерти критикують це рішення? Атака на Донбасі. Противник ударив із гармат по житлових будинках. Загинув мирний житель. Зруйновано оселі та комунікації. Якою буде відповідь? Дим від Африки до Америки. Уже майже всі континенти охоплені лісовими пожежами. Чому вогонь не вдається загасити? Залізниця на паузі. Німеччина паралізована страйком машиністів. Чого вимагають і чим погрожують у разі невиконання вимог? Події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю. Новий найнебезпечніший. Американські медики розповіли про особливості йота – штаму коронавірусу. Уперше його виявили торік у листопаді в Нью-Йорку і відтоді досліджували. І от тепер науковці Колумбійського університету заявили, що йота передається на 25% швидше, ніж будь-які інші штами. А відсоток смертності в 1,5-2 рази вищий, ніж в уханського варіанту. Особливо для людей поважного віку, натомість ризик повторного зараження невисокий. Для України ж дедалі актуальнішим стає штам Дельта. Нові випадки заражень щодня фіксують у різних регіонах, погіршується і загальна статистика. Напередодні ковідом інфікувалися понад 1100 українців, одужали майже стільки ж, померли 25 пацієнтів. Найбільше хворих у Києві, Запорізькій, Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях. Щеплення за минулу добу отримали щонайменше 170 тисяч людей. Загалом від початку кампанії вакцинувалися майже 4,5 мільйони. Ситуацію з імунізацією у світі у ВООЗ називають ганебною. Там вважають неприпустимим, що жителі багатьох країн взагалі не мають доступу до вакцин. Як пропонують вирішувати цю проблему? Про це в наступному матеріалі. Вирішити проблему доступу до вакцини проти ковіду до вересня. Із таким закликом до президентів, лідерів та очільників світових корпорацій звернувся представник Всесвітньої організації охорони здоров'я Брюс Ейлвард. ВООЗ прагне, аби в кожній країні щепилися щонайменше 10% громадян. Але поки що в державах із найнижчими доходами уколо отримали лише 2 людини зі 100. Покращити показники щеплення в Україні допоможе Греція. Тамтешній уряд готовий надати нам 100 тисяч доз вакцини AstraZeneca. Таких домовленостей досягли прем'єр-міністр 2 країн. Тим часом на Філіппінах – ажіотаж на вакцинацію. Кількома містами поблизу столиці Маніли невідомі пустили чутки, начебто нещеплених не випускатимуть із дому. Через це до пунктів вакцинації вишикувалися довгі черги. Медикам довелося продовжити робочий день. А в Німеччині з 23 серпня почнуть діяти нові обмеження для невакцинованих і тих, хто ще не перехворів на коронавірус. Вони мають проходити обов'язкове тестування для відвідання громадських закладів, як то кафе, кінотеатри та лікарні. Для цього підходить швидкий тест на антиген, зроблений не пізніше, ніж за добу до виходу в люди. ПЛР-тест діятиме 2 дні. Уникнути обмежень зможуть лише малі діти і школярі. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. Школи та дитячі садочки, ймовірно, доведеться знову закрити через коронавірус. Про це вже говорять українські чиновники, адже темпи вакцинації серед педагогів та іншого персоналу незадовільні. Яким може бути навчання після 1 вересня, на прикладі Миколаївщини, дізнавалася Марина Михайловська. Новий навчальний рік, ймовірно, принесе нові виклики і для учнів, і для вчителів. У цій миколаївській школі вже приготували Google-таблиці та електронні уроки. Розуміють, якщо захворюваність на коронавірус зростатиме або хворих на вірус штаму Дельта ставатиме більше, то навчальні заклади знову найвірогідніше повернуться до дистанційки. А уникнути цього та захистити дітей і працівників допоможе вакцинація. Якщо ми прийдемо до помаранчевої зони, колективи, в яких буде щеплено менше 80% працюючого населення, працівників, вони підуть все-таки на дистанційну роботу, на дистанційне навчання. 80% щепленого населення, вони дадуть можливість не мати такого навантаження на стаціонарні заклади. У цій школі щепили лише 60% персоналу. Для цього організували масову вакцинацію. Утім, не всі вчителі погодилися на укол. Тож у разі карантину заклад перейде на дистанційне навчання через недостатню кількість вакцинованих. На сьогоднішній день впровадження цих 80% обов'язкових щеплень
щеплень серед колективів саме вчителів, на сьогоднішній день ще немає. Але така ситуація може бути і вона готується. Ситуація із захворюваністю на ковід у Миколаєві наразі спокійна. Активно вакцинуються не лише вчителі, а й працівники заводів і великих підприємств. Повністю щеплена вже четверта частина населення Миколаєва. Узагальнюємо інформацію про кількість вакцинованих в наших комунальних підприємствах і в місцях з великою кількістю перебування людей. І тому вводимо з наступного тижня щотижневий звіт керівника про кількість вакцинованих в його колективі. Також будемо звертатися до великого бізнесу. Крім того, в Миколаєві вже складають списки для проїзду за спецперепусками медпрацівників, учителів і військових. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. На фоні погіршення ситуації з ковідом уряд продовжив адаптивний карантин в Україні до 1 жовтня. У Кабміні запевняють, що до можливого нового спалаху підготувалися. За словами прем'єра, лікарні забезпечені ліжками з киснем майже на 100%. Окрім того, закупили 15 тисяч додаткових кисневих концентраторів. Поточна епідемічна ситуація повністю контрольована. Але, на жаль, фахівці починають фіксувати перші негативні тенденції щодо зростання кількості госпіталізації, власне, важких хворих. Тому, з огляду на поточну ситуацію, уряд сьогодні приймає постанову, якою продовжує режим надзвичайної ситуації та адаптивний карантин до 1 жовтня 2021 року. За минулий тиждень в Україні зробили майже 1 мільйон щеплень. Будемо і надалі прискорюватись. Вакцина в нас є в достатній кількості, аби кожен бажаючий міг отримати захист. І ще одна новина за підсумками засідання уряду. З 1 жовтня в Україні подешевша електроенергія для населення на 24 копійки. Щоправда, стосується це не всіх споживачів, а лише економних. Що це означає, пояснив прес-секретар президента Сергій Никифоров. Маємо нові ціни на електроенергію з 1 жовтня. По факту не те, що зростання не буде, навіть є певне зниження, що для домогосподарств, які споживають мало, а саме до 250 кВт на місяць, ціна знизиться до гривні 44 за кВт. Для тих, хто споживає більше за 250 на місяць, ціна така, яка є чинною нині, тобто гривня 68. Тобто для багатьох домогосподарств, не те, що для багатьох, для переважної більшості домогосподарств з'являється можливість і стимул трошки заощадити на електроенергії. Нагадаю, що за статистикою 80% домогосподарств споживають або менше 250, або десь приблизно на такому рівні. Зниження тарифів на електрику може спричинити кризу в енергосистемі країни. Про це вже попередили фахівці галузі. Річ у тім, що зниження вартості планують компенсувати, зокрема, і за рахунок коштів, передбачених на модернізацію та ремонт зношених мереж. Чим це загрожує, розкажуть мої колеги. Дешева електроенергія для всіх. Попри запевнення можновладців про неминуче здорожчання, якими українців лякали протягом кількох місяців, урядовці неочікувано знизили вартість електроенергії до 1 гривні 44 копійок за кіловат для тих, хто споживає до 250 кіловат-годин на місяць. Багатіям, незважаючи на обіцянки, тариф не підвищили. Абсурдна ситуація, коли фактично більш дешевим послугам користуються як бідні верстви населення, так і заможні верстви населення, які насправді споживають той ж самої електроенергії значно більше, ніж бідне населення. Ну, що у них більше помешкання, вони більше використовують електроприладів і так далі. У цифрах це означає зменшення платіжки на 20-30 гривень, оскільки близько 80% домогосподарств в Україні споживає в місяць до 250 кВт. І хоч новина для більшості споживачів приємна, проте не така втішна для галузі в цілому. Это чистой воды популизм и чистой воды манипуляция, потому что, во-первых, это снижение временное, это отсрочка. Во-вторых, снижение всего на 24 копейки. И ключевой вопрос, за счет чего и как можно снизить тариф. А давайте поднимем, а потом немножко снизим. То есть расчета четкого нет, нет понимания. На світовому ринку електроенергія продовжує дорожчати. В Україні ж її вартість стримують штучно, вважають експерти. Ціною обмеження інших галузевих витрат. У випадку з теперішнім зниженням можна очікувати різкого скорочення видатків на ремонти, обладнання та лінії електропередачі, 70% яких і так знаходяться в аварійному стані. По-перше, це буде проблематика до підключення нових споживачів до мереж. Бо немає потужності, немає мереж, і це буде заважати розвитку бізнесу, особливо
в таких сільських регіонах. По-перше, по-друге, це значно знизить надійність електропостачання. Будуть відключення, аварійні відключення із-за того, що мережі дуже старі. І вони відпрацювали свій термін. Перенавантаження мережі, аварії – це наслідки, які можуть настати, кажуть експерти. Крім того, зниження тарифу зашкодить інтеграцію України до енергосистеми ЄС. Даніл Снісар, Василь Синісин. Подробиці, телеканал «Інтер». Ще одне гостре тарифне питання – газове. На європейській енергетичній біржі він і далі дорожчає. Ціна куба цього тижня перевалила за 17 гривень. Утім, побутові споживачі від таких коливань застраховані річними контрактами. Там ціна фіксована – 8 гривень. А от промисловість, малий та середній бізнес платить за ринковими цінами. Якими можуть бути наслідки такої тарифної політики, розкаже Богдан Вербицький. Юридично з ним однакові стосунки у всіх. Ринкові. У 2015 році був прийнятий закон о газі, о ринку газу. Але на практиці все складно, бо ринок газу працює, але за своїми правилами. 2,5 рази ціна для промисловості вища, ніж для населення. Чим це йому загрожує і як цінове цунамі газу переживає бізнес? В основному іде газ на опалювання адмінбудівлі, опалювання цехів. Площа 1800 квадратів. Віталій – підприємець. Чоловік займається виробництвом будматеріалів. Частину підприємства здає в оренду. Каже, ціни на газ змусили перекроїти бізнес-план. У 2019 році започаткували новий проєкт. В собівартість ми вложили ціну на газ, який був тоді 4,50-5 гривень. Ну і бачили якісь перспективи. Да? Про збільшення робочих місць. Минулому році ми вже закривали ці видатки з плюсом в 60%. Наразі у мене ціна вже збільшилась на 200%, тобто зараз вже ціна 16%, і ну, сказали, що буде 20% і плюс. Тож про розширення бізнесу годі говорити. Тут хоча б на плаву залишитися, а з цим проблеми, бо собівартість продукції зростає, а отже і його кінцева ціна. Можна, звісно, почати економити, але... Ну, зробити нелюдські умови для своїх людей, щоб вони працювали в холодних цехах. Ну, і від бухгалтера, який буде сидіти за комп'ютером, у валянках, у рукавицях, да? до чого це призведе. Там, певно, було правильно подивитися в сторону бізнесу і теж якісь більш трезві, більш розумні тарифи зробити. Бо населення, приміром, сплачує удвічі менше за бізнес, хоча газу той споживає більше. Насправді промисловість в будь-якому випадку завжди є більшим споживачем, вони викуповують великі обсяги газу, так і для них, в принципі, у всіх країнах завжди ціна на газ дешевша, ніж для кінцевого споживача, тобто для населення, ми знову. Правительство повинно було б вибрати щось одне, або ринок як є, ну, як в класичному розумінні, і з компенсацією через субсидії всім людям, які не можуть платити риночну ціну. Либо треба було вибирати варіанти, ну, другу модель. Натомість для населення запровадили річні контракти з фіксованою соціальною ціною на рік, яка нижча за ринкову. Ми бачимо, що ціна чуть-чуть нижче 8 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Тобто це так званий річний тариф або більш зручний рівномірний платіж для споживачів. Бо оплатить споживач однакову суму щомісяця протягом всього року. Пані Євгенія про тариф рівномірний дізналася з платіжки свого постачальника «Твійгазбуд». Каже, це своєрідна страховка взимку, коли газу родина спалює найбільше. Більше 2000 ми платили за газ, а тепер 1235 гривень. Ежемісячно ми будемо платити. Ну, я думаю, що все-таки, якщо ежемісячно платити, то зимою нам буде намного легше. Чи буде легше взимку Віталію? Все залежатиме від ринкової ціни газу взимку, бо для промисловості жодних пільг у ціні на газ поки що немає. Богдан Вербицький, Євген Камінський та Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер». Небачена щедрість. Україна отримає майже 3 мільярди доларів від Міжнародного валютного фонду вже до кінця місяця, напередодні Дня Незалежності, і це не транш. Чому фонд зважився на такий подарунок і на що витрачатимуть ці гроші, з'ясовувала Олена Логінова. Майже 3 мільярди доларів фінансової допомоги, причому безоплатно. Такий подарунок гарантовано отримає Україна від Міжнародного валютного фонду вже наприкінці цього місяця, прямо до Дня Незалежності. І хоча влада вже назвала ці гроші подарунком до свята, та святкують, вочевидь, не тільки в Україні.
Україна не єдина, хто матиме таку допомогу від фонду. Це глобальна ініціатива для всіх країн-учасниць. Загалом МВФ планує роздати 650 мільярдів доларів. І це рекордна сума за всю історію фонду. Україна з них отримає майже 3 мільярди за своєю квотою. При цьому ані відсотків, ані повертати цю суму країнам не потрібно. Отримати фінансову допомогу мають 190 країн. Так фонд хоче підтримати економіку держав через кризу, викликану пандемією. Це не кредит. Це безповоротна допомога. По суті справи, це є подарунок. Розпорядником цих грошей є Міністерство фінансів. Ці кошти є своєрідним подарунком, тобто не потрібно плутати їх із траншами, із тими черговими траншами, які ми очікуємо від Міжнародного валютного фонду в рамках нашої кредитної програми «Стендбай». МВФ дозволив державам самим вирішувати, куди ж краще спрямувати ці кошти. І тепер одне з найцікавіших питань – куди Україна збирається витратити кошти? Експерти запевняють, варіантів безліч. Дефіцит бюджету – понад 240 мільярдів гривень, а ще виплати боргів і необхідність підтримати золотовалютні резерви. Найцікавіше буде тоді, коли кошти справді надійдуть на рахунки в Україну. Чому? Тому що, звісно, Національний банк тут матиме певний конфлікт інтересів з урядом. В уряда величезний дефіцит бюджету. Він цього року сягає близько 10 мільярдів доларів суму. Більше того, уряду потрібно в вересні буде платити по нашим старим боргам. Національний же банк, він буде зацікавлений ці кошти отримати в свої золотовалютні резерви на їх поповнення. Це той, так би мовити, та подушка безпеки, яка дозволяє нам почуватися економічно стабільними. Ще одне нагальне питання – сплата боргів. У вересні нас якраз чекають пікові виплати, тож грошова допомога від МВФ, очевидно, допоможе вирішити і цю проблему. Частина цих коштів піде на виплату боргів. Вересень місяць – це одне з тих виплат. По моїй інформації, це є пряма виплата 1,2 мільярда доларів. А от на отримання довгоочікуваного траншу від МВФ ці гроші ніяк не вплинуть, запевняють експерти. Вже на початку вересня ми чекаємо на місію фонду, яка має вирішити, чи давати нам черговий кредит. Експерти не надто оптимістичні, адже Україна так і не виконала всіх вимог. А от щодо подарунку від МВФ, то майже 3 мільярди доларів ми гарантовано отримаємо. 23 серпня гроші мають надійти на рахунки Нацбанку України. Олена Логінова, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Понад 4 тисячі угод про продаж землі вже уклали українці. За даними Мінагрополітики, найбільше продали угідь на Полтавщині, Харківщині, Кіровоградщині та Китівщині. Середня вартість гектара – 40 тисяч гривень. Нагадаю, ринок запрацював із 1 липня і в опозиції запевняють, що землю продають дешевше, ніж планувалося. Не вірю, що це законно захищено. І це правильно, тому що конституційні права людей були нарушені. Как при принятии этого закона, мы, кстати, находимся рядом с Конституционным судом, и там наш иск по признанию этого закона недействительным, потому что он нарушает права и фермеров, и собственников земли. И с этим связана неуверенность и вот такая низкая цена, которую платят за гектар у нас сегодня. Это в 5-6 раз ниже, чем цена в той же Польше. Столичних правоохоронців від сьогодні очолює Іван Вихівський. Раніше він був начальником поліції Полтавщини. Його вже представив міністр внутрішніх справ. Вихівський замінить Андрія Крищенка, який працював на цій посаді майже 6 років. Чим він запам'ятався, про це далі. Інформація про те, що Андрій Крищенко йде з посади головного правоохоронця столиці, з'явилася в ЗМІ ще минулого тижня. Офіційно в Нацполіції її до останнього не підтверджували. Про те, що рапорт про звільнення вже подано та підписано, Крищенко повідомив сьогодні вранці на своїй сторінці у Фейсбуці. Більше ніж 5,5 років я пліч-о-пліч провів із поліцейськими Києва. Це був непростий час постійних викликів і кризових ситуацій, інколи трагедій та невдач і часто успіхів. Крищенко став відомим на всю Україну після того, як у квітні 14-го захищав Горлівський райвідділ міліції від сепаратистів. Він не погодився здати управління, а з даху будівлі скинув російський триколор. За це його жорстоко побили. Російські ЗМІ навіть повідомляли тоді, що правоохоронця розстріляли. Згодом Крищенка нагородили орденом за мужність 3-го ступеня за героїзм, виявлений у захисті державного суверенітету та територіальній цілісності України і вірність присязі. Потім Крищенко виконував обов'язки голови Слов'янської райдержадміністрації, а згодом переїхав до Києва і очолив столичну поліцію. Чому тепер іде з цієї посади, не пояснює.
У цьому періоді тисячі масових акцій, Євробачення і фінал Ліги чемпіонів, розкриття резонансних і серійних злочинів, вдосконалення професійного рівня поліцейських. Ми рухалися вперед, підтримували всі нововведення і самі ініціювали впровадження пілотних проєктів, які згодом поширювалися на всі поліцейські підрозділи. 2018-го Андрій Крищенко отримав звання генерала поліції 3-го ранку. Нині йому 48 років, має двох дітей. Губернатор Нью-Йорка Ендрю Куомо йде у відставку через звинувачення в сексуальних домаганнях. Розслідування підтвердило факти непристойних залицянь до 11 жінок. Хоча сам Куомо всі звинувачення відкидає, до наступних виборів у 2022 році обов'язки губернатора виконуватиме його заступниця Кетті Хокул. Вона стане першою жінкою на чолі штату Нью-Йорк. На Донбасі знову гаряче. Противник ударив із важкої артилерії по житлових будинках у Новомихайлівці та Новоселівці II. Загинув мирний житель, пошкоджено людські оселі та ферму. Одразу кілька населених пунктів залишилися без світла. Окрім того, поранено нашого військового. Лікарі кажуть, його стан задовільний. Наслідки обстрілів бачив Станіслав Кухарчук. Будьте ви прокляті всі! Материнське слово, щоб на вас у всіх упало! Сьогодні о 6 ранку на очах пані Валентини загинув її чоловік. Разом із ним вона поралась на городі, коли почався артилерійський обстріл. 86-річному пенсіонерові втекти від ворожого снаряду не вдалося. Почали стріляти, вже почали. Туди вон сперва в ці дома літало. От три домики сперва літало. Я говорю, давай уходити. Ми там відра бросили, все. А він сюди дійшов. Чуть-чуть, бо немножко до сарая лучше б дійшов. По Новоселівці прилетіло щонайменше 20 снарядів 122-го калібру. Такого не було тут вже 5 років, каже пан Валерій. Він сам ледве вцілів під час обстрілу, але втікаючи розбив свою автівку. Каже, вогонь вели з боку окупованої ясинуватої. Через секунди дві взрив. І от поки з двора визнав, 4 рази падав. От, тому що не знаю, де воно впаде. Учора ввечері вся лінія фронту вибухнула, немов за командою. По наших позиціях супротивник випустив понад 150 снарядів та мін. Ще тиждень тому на цьому полі аграрії збирали пшеницю, а вже сьогодні тут зовсім інший врожай – металевий. Саме ці позиції неподалік містечка Нью-Йорк, колишнє Новгородське, постраждали від обстрілу найбільше. Сюди ворожа батарея випустила 35 снарядів з гаубиць Д-30. Лише дивом ніхто з бійців не постраждав. Вже тут точно відомо, що били вон з того напрямку, там Озерянівка. Чим зумовлене таке загострення, військові не знають. Проте версії поки що дві. Або репетиція перед Днем Незалежності України, або навчання новоприбулих артилеристів. Не прагнення до миру це. У нас є відповідні склади, озброєння, то що там. Тільки поміч так званого нашого, так званого в лапках брата, так? Нема виключення, що це могли стріляти і фахівці, артилеристи, які приїхали звідти, з Росії саме. Та українські вояки обіцяють, жоден обстріл не залишиться непокараним. Ворог отримає гідну відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоїдов, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Донеччина. Країни Балтії тримають оборону. Мігрантська криза на кордоні з Білорусі посилюється. Як реагують у Литві та Латвії? Чи допоможе Брюссель вирішити проблему, розкаже Ірина Іванова. Лісиста околиця села Ворзова на кордоні між Латвією та Білоруссю. Тут під покровом ночі десятки мігрантів із дітьми намагаються потрапити до Євросоюзу. Їх зустрічають прикордонники і завертають назад. Останнім часом такі затримання стали регулярними. Лише за 5 днів серпня тут зупинили майже 300 втікачів. Через наплив мігрантів Латвія оголосила режим надзвичайного стану на рубежі. Це означає, що прикордонникам дозволили застосовувати силу проти нелегалів, щоб повернути їх назад. А ще раніше білоруський лідер заявляв, що нікого не прийматимуть. Чого стоїть їх угрози, о том, що вони якоби будуть концентрувати нелегальных мигрантов на официальных пунктах пропуска между, допустим, Литвой и Белоруссией, это уже по несколько сот, а может и тысячу человек, и под угрозой оружия выдавливать на территорию Беларуси.
Для нас це вже грозить конфліктом. У сусідній Литві ситуація ще гірша. Понад 4 тисячі мігрантів перетнули кордон цього року, тоді як минулого – лише 80. Парламент підтримав рішення збудувати стіну завдовжки 500 кілометрів. Цей закон допоможе нам впровадити проєкт за 1-2 роки. Це буде велика стіна 4 метри заввишки з колючим дротом. Це буде міцний фізичний бар'єр. Побільшало шукачів притулку і в Польщі. Усі три країни звинувачують білоруського лідера Лукашенка в гібридній війні. На мою думку, Білорусь це робить, щоб помститися за санкції, запроваджені Євросоюзом після того, як його режим викрав літак. Кінцева мета нелегальних мігрантів – дістатися Західної Європи. І декому це вдається. Днями в Німеччині затримали групу втікачів, які перетнули білорусько-польський кордон. У Брюсселі, попри літню відпустку, ситуацію тримають на контролі. Сьогодні Єврокомісія виділила Литві понад 36 мільйонів євро. Кошти спрямують на медичну допомогу, вакцинацію, одяг та їжу для мігрантів. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Такі різні, але все ж єдині. Подробиці продовжують цикл сюжетів до 30-ї річниці незалежності України. І сьогодні йдеться про маловідомі етноси, які зберігають самобутні традиції та водночас пишаються українським громадянством. Аби поспілкуватися з представниками цих народів, наші кореспонденти вирушили у віддалені села. І перші на черзі – гагаузи. Із Одещини матеріал Андрія Анастасова. У гагаузів немає власної держави, є хіба що автономія на півдні Молдови. Власне, з нею тут, за 300 кілометрів від Одеси, і межують українські села Котловина та Виноградівка, де, зокрема, і проживає цей самобутній народ. Є чимало версій про походження гагаузів. Найпоширеніше, що це нащадки стародавнього народу огузів, які спочатку переселилися з Азії до Балкан, а вже потім перебралися на територію сучасної Одещини. Десь середина 18 віка, середина 19 віка. Це період переселення на цю територію, на Бессарабію, Буджакські степи, переселення гагаузів. І ми десь взяли, щось взяли у болгар, щось взяли у греків. З однієї сторони, ми маємо дуже велику зв'язку з турками, але вони мусульмани, а ми православні. Тепер цей народ – своєрідний етнічний феномен. З одного боку, гагаузи тюркомовні і мова дуже схожа на турецьку, з іншого – християни. Він відноситься к тюркському міру, не к турецькому, а к тюркському міру. А тюркський мір, він дуже древній, який включає в себе каракалпаків, азербайджанців, киргізів, туркменів. Ось так відбуваються посиденьки гагаузьких господинь. В унікальній культурі відчувається вплив як заходу, так і сходу. В піснях, орнаментах, танцях. Жінки доглядають за будинком, займаються килимарством, розписом, плетінням та в'язанням із овечої вовни. Господині смикають вовну, чистять, потім на чесалці розчісують, щоб виходило рівненьке руно, прядуть ниточки, а інші вже в'яжуть шкарпетки. Чоловічі справи – це землеробство, виноградарство, тваринництво та ремесла, такі як гончарство, бондарство тощо. Ось місцевий майстер показує, як вирощує сорго 2 метри завдовжки. Ось так я їх чищу. Потім зв'язує стебла, надає конусної форми, прошиває та виготовляє вінники. Власне, так, як це робили і 200 років тому. Взагалі, для гагаузів дуже важливе вшанування пам'яті предків, їхніх навичок та знань. Зараз дивлюся, мій внук Іван, він возле мене, я, якщо щось в'яжу, він теж зі мною в'яже. Дядо, я теж з тобою буду, все, і тільки так, Я буду тільки похож на тебе. До речі, це знаходить відображення і в гагаузьких прізвищах, які дуже часто закінчуються на «чи» або «жи». Гагаузькі фамілії, вони можуть говорити о том, чим займалися наші предки. От, допустим, фамілія Арабаджи – це чоловік, який займався перевозками. Пинаржи – це чоловік, який займався тим, що копав колодці. Останнім часом із сільської місцевості молоді люди поступово переїжджають до великих міст, але не всі. Цей хлопець, приміром, здобув вищу освіту, але вирішив повернутися
дока гагузького коріння, займається садівництвом, вирощує мигдаль на березі рідного озера Ялпух. Не хотілося б уїжджати за границю, так як є можливість заробляти на своїй землі. Побував в багатьох містах, але все одно тягне сюди, в котловину, в свою рідну землю. У Виноградівці працює Одеський обласний центр гагаузької культури. Тут кажуть, що гагаузів із-поміж інших народностей вирізняє цілеспрямованість, працьовитість та енергійність. Я думаю, що своєю активною життю, своєю активною життєвою позицією на території України вони способствують розквіту. От ті традиції, які є у нашого народу, і вони їх соблюдають, это и есть закрепление той украинскости, потому что мы разные, но мы все одни, мы украинцы. Наразі в Україні, за даними центру, проживає близько 50 тисяч гагаузів. Левова частка – на Одещині, але місця компактного проживання є принаймні в 10 регіонах країни. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Планета у вогні. Лісові пожежі охоплюють дедалі більше країн. Подробиці після реклами. Дочекайтеся. 60 тисяч доларів хабаря вимагали кіровоградські депутати та податківці місцевого підприємця. За ці гроші обіцяли закрити справу про несплату податків. Чоловік займається бізнесом у сфері альтернативної енергетики. Гроші передавав на заправці. На гарячому учасників оборудки затримали працівники ДБР. Зараз у фігурантів проводять обшуки. В одного з депутатів вже виявили арсенал зброї, зокрема пістолети, рушниці та арбалети. Винним загрожує до 12 років тюрми. Двох злодіїв, які обікрали відому ювелірну компанію у Запоріжжі, взяли під варту на 2 місяці. Ще один їхній спільник переховується. Крадіжка сталася 2 місяці тому. Із сейфу винесли 20 тисяч доларів, майже 3 мільйони гривень та 1 мільйон євро. Організатор пограбування під вигаданим ім'ям влаштувався в компанію охоронцем і підбурив до злочину ще 2 працівників. Його затримали на кордоні з Росією. Чоловік збирався перевести награбоване в автівці. Частину грошей знайшли закопаними на городі в його батьків. Використовуючи інформацію, зафіксовану на камерах відеоспостереження, він підібрав коди до сейфів, а у день скоєння злочину приблизно на годину вимкнув електропостачання і сигналізацію, щоб заволодіти грошовими коштами. Ніхто нікуди не їде. У Німеччині страйкують залізничники. На роботу не вийшли машиністи локомотивів, через що довелося скасувати 75% усіх рейсів. Про безлад на вокзалах та вимоги страйкарів розкаже Тетяна Логунова. Скасовано, скасовано, скасовано. Такі написи сьогодні можна побачити на табло розкладу руху на вокзалах усіх великих міст Німеччини. Про запланований страйк залізничники попередили напередодні ввечері. Однак пасажири все одно сподівалися, що саме їхній потяг не скасують. Мені потрібно в Амфінг, я там працюю. Напередодні повідомляли, що мій потяг курсуватиме без змін. Я прийшов на вокзал і виявилося, що його не буде. Я повертаюся з велотуру і не маю жодного уявлення, коли і як дістануся додому. Залізничний рух зупинився через страйк машиністів локомотивів. Скасувати довелося 75% усіх внутрішніх та міжнародних рейсів. На сьогодні і на завтра. Ми просимо всіх пасажирів, які можуть відкласти подорож, виявити гнучкість. Люди з квитками на сьогодні, завтра чи навіть на п'ятницю зможуть скористатися ними наступного тижня. Машиністи вимагають підвищення зарплати на 3% і хочуть, щоб їм виплатили 600 євро премії за роботу в період пандемії. Ну а закиди, що нинішній страйк становить загрозу для здоров'я пасажирів, вважають безпідставними. Не ми винні в тому, що потяги будуть переповненими. Вони і до страйку були забиті вщерть. І скажіть, будь ласка, коли нам тоді страйкувати? Як інакше боротися за свої права? Більшість пасажирів страйкарів розуміє. Усі мають право на страйк, я розумію і підтримую їхні вимоги. Єдине, що мені не подобається, це відсутність в інтернеті точної інформації, який потяг скасували, а який ні. Це слід було зробити. До акції приєдналися і машиністи вантажних потягів. Вони теж страйкуватимуть до п'ятниці.
Страйкарі налаштовані безкомпромісно. Якщо керівництво компанії не задовольнить їхніх вимог, вони продовжать акції. І наступного разу страйки будуть ще тривалішими і масштабнішими. Тетяна Лугунов, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Вулкан Етна виріс. Це сталося після 6-місячної активності одного з кратерів. Нова висота рекордна – 3357 метрів над рівнем моря. Тепер південно-східний кратер випередив північно-східний, який вважали найвищою точкою протягом 40 років. Італійські геофізики нарахували близько 50 викидів попелу та лави за останні півроку. Етна – найбільший активний вулкан Європи, а також один із найвищих у світі. Останнім часом дихає вогнем не лише Етна, палає майже вся планета. Лісові пожежі охопили Африку, Північну та Південну Америку, Європу та навіть Сибір. Поширенню полум'я сприяє спека та вітер. Зі стихією борються тисячі людей, але вона охоплює дедалі нові території, де горить найбільше. Дивіться далі. Пожежу Діксі в Каліфорнії називають наймасштабнішою в історії штату. У вогні 195 тисяч гектарів лісу. Протягом останньої доби полум'я охопило ще 500 тисяч акрів насаджень поблизу Сакраменто. Три рятувальники постраждали. Вщент згоріли кілька міст. Сотні людей залишилися без даху над головою. Тепер живуть на паркувальних майданчиках, бо не мають куди йти. Усе зникло. Кілька разів мені спадало на думку, що я хочу додому, а потім згадувала, мені немає куди вертатись. Навіть якщо стіни будинку вистояли, то міста більше немає. Там відсутня електрика, водопостачання. Я й гадки не маю, що тепер робити. Причина займання досі не встановлена. В липні одна з енергокомпаній повідомила, пожежу могло спричинити падіння електроопори. Це справжнісінькі тортури. Горить майже місяць. Був день, коли ситуація покращилася. Нам дозволили повернутися додому. Аж раптом лунає тривога. І ми буквально були змушені вибігати з будинку. Ми вперше в такій ситуації. Ліс продовжує палати у сусідній Канаді. Найбільше потерпає провінція Британська Колумбія. Там близько 300 осередків займання. Всього у вогні 60 тисяч гектарів насаджень. А в Південній Америці вогню протистоїть Перу. Стихія наближається до міста Куско, стародавньої столиці інків. Приборкати полум'я намагаються з повітря, але заважає буревій. Одному з чудес світу, місту Мачу-Пікчу, вогонь поки що не загрожує, кажуть рятувальники. Густим їдким димом затягло Алжир. Жителі міста Тізі-Узу щосили намагаються не підпустити вогонь до своїх домівок. Стихія вже забрала понад 65 життів. Зокрема, загинули 28 військових, яких спорядили гасити пожежі. Ще кількадесят зазнали опіків. Завдяки їхній жертві вдалося врятувати більш ніж 100 людей. Стихія вирує в країні від вечора понеділка. Причиною уряд вважає підпал. Вогонь нищить усе, а чиновники нічого не роблять. Лише одна автівка з армійцями прибула в наше село. Якби не мої друзі, я став би безхатьком. Погіршилася ситуація і в Греції. У провінції Гортинія вогняний фронт розтягнувся на 10 кілометрів. Евакуйовано жителів майже 20 сіл. У селищі Піріс вогонь уже дістався житлових будинків. Гасінню заважає сильний вітер. На острові Овбея лише за минулу добу зареєстрували понад півсотні нових осередків займання. До боротьби зі стихією залучили рятувальників із 22 країн. Ми прибули рано вранці і вже о 8:00 вирушили до місця пожежі. За годину почали гасити. Це дуже масштабна пожежа. Її важко взяти під контроль, але ми намагаємося допомогти нашим грецьким колегам. Тим часом місцеві волонтери рятують постраждалих від вогню тварин. У закинутому кар'єрі поблизу Афін обладнали притулок для сотні хвостатих. Декого з них господарі не змогли забрати під час евакуації, а дехто і не мав домівки. Багато мешканців прихистку з опіками чи виснаженням. Їх лікують, реєструють та розшукують власників. В Італії палають регіон Калабрія та острів Сицилія. За останні півдоби надзвичайники отримали 300 викликів про гасіння полум'я. Утім, під контроль стихію взяти не вдається. У Туреччині залишився один осередок займання на південному заході країни. Протягом 2 тижнів вогонь вирував у 53 провінціях. 274 пожежі взяли під контроль. 8 людей загинули, сотні туристів евакуювали з готелів морем. А ці світлини українського фотографа стали символом катаклізмів в Україні. Фото опублікували світові видання «Guardian» та «Vice».
Водночас північ Туреччини потерпає від повеней. У провінції Сіноб на Чорноморському узбережжі змило житловий будинок. А в місті Різе надзвичайники врятували 7 людей, які ховалися від високої води в кафе. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. Понад 90 тисяч лососів загинули через витік хлору в Норвегії. 15 тисяч літрів речовини потрапило у воду на фермі в місті Альта. В той момент риба перебувала в огорожі. Зазвичай хлор використовують для знезараження води, однак уже після забою риби хімікат потрапив також і до Атлантичного океану. Компанія вже з'ясовує причини витоку з резервуару. Власне розслідування почали і норвезькі правоохоронці. Кишкова паличка на Дніпропетровщині. Інфекцію виявили одразу на кількох пляжах області. Людей застерігають, купатися в такій воді небезпечно. Як на це реагують відпочивальники, запитувала Олена Мандалюк. Офіційний пляж житлового масиву Придніпровськ. Купатися тут фахівці не радять. У воді була виявлена кишечна паличка. Однак місцевим на небезпеку байдуже. Про те, що купатися в Дніпрі заборонено, сповіщають інформаційні таблички. Про небезпеку застерігають і рятувальники. Предупреждаємо, ходимо. Ну, тобто реагують мало людей. В основному всім все одно йдуть купаються, дітей ведуть. У розпал спекотного дня у воді освіжаються як дорослі, так і діти. Кишкова паличка відпочивальників не бентежить, як і мертва риба вздовж берега. Да, я бачу дохлої риби, але вода чистає. Вода чиста і туди далі взагалі чиста. Малечі – забава. На дні посеред мертвої риби ловлять раків. Це так просто дуже багато ми хлоримо їдім. Це ось стакан. Ну і один ось такий где-то. Ну вважай. Не наважуються увійти у воду, хіба що гість із Харкова. Звісно, страшно. Я також руку опустив, понюхав, амміаком пахне так, що роботу фото потравили капітально. Я відчуваю, аммік по запаху дуже добре. Фахівці лабораторного центру у своїх застереженнях категоричні. Користуватись водою, водоймощ для пиття, миття овочів, продуктів, які ви берете з собою, це неможливо. Ви, якщо йдете в місця відпочинку, обов'язково повинні брати з собою воду. І вже овочі ці повинні бути ретельно вимиті. Тому що у нас було багато випадків лептоспірозу. Кишкову паличку виявили на 4 офіційних пляжах у житловому масиві Придніпровськ, Павлограді, Верхньодніпровську та Новомосковську. Наступного тижня фахівці візьмуть повторні проби води, щоб перевірити, чи зникла небезпека. Олена Мадрюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпро. Малечі на сцені та у глядацькій залі. У столиці відбувся 6-й фестиваль «Божі діти». Щороку цей благодійний захід збирає разом юні таланти з усієї країни. Як усе було цього разу, бачили наші кореспонденти. Його проводять щороку. Вже в 6-те. Традиційно фестиваль «Божі діти» розпочався з молитви. Це благодійний проєкт Української православної церкви з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Мета шляхетна – подарувати свято дітям з нелегкою долею та надихнути інших на добрі вчинки. Благословення блаженнішого митрополита Онуфрія і під егідою любові до дітей – об'єднання усіх областей свій час України, більшість місць, дітей-сиріт, які би приїжджали сюди, з якими могли би спілкуватися, щоб вони відчули не оставленість батьками, а благословення Боже і добрими людьми. Після слова настоятеля церква презентувала особливий торт. Це ми хочемо побудувати такий православний комплекс для дітей. З куполами це школа перших 11 класів, трапезна, спортивний зал і це 2 гуртожитки. Цього року в залі близько 1000 глядачів. Це діти з усіх куточків України. На сцені зірки естради, танцювальні колективи, а також вихованці дитбудинків. Ну, тут така атмосфера, все якось по-рідному. Ну, це дуже приємно і для себе, і для того, що ми робимо для інших людей. Мені подобається, як діти виступають. Вони дуже стараються. Вони взагалі прям молодці. Усе це можливо завдяки доброчинцям. Їх відзначили нагородою «Благодійник року». Головний лікар Київської міської клінічної лікарні номер 6 почесним знаком «Благодійник року 2021». Акцію!
Нагороди, оплески, слова подяки і сльози радості. Шостий фестиваль «Божі діти» добіг кінця. На завершення – святковий торт. Організатори обіцяють наступного разу зробити свято масштабнішим. Тарас Пилипець, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.